Новий рік – це особливе сімейне свято, тож хочу побажати кожній родині добробуту, благополуччя, щастя. Нехай всі негаразди залишаться в році, що минає, а в новому році нехай кожна оселя буде сповнена теплом, затишком та любов'ю. Та, звичайно, хочу побажати нашому рідному, улюбленому місту Чернігову процвітання та розвитку. З кожним роком наше місто стає ще більш сучасним, безпечним, комфортним. Тож хочу побажати нашому рідному Чернігову процвітання, розвитку. І нехай кожний чернігівець буде щасливий. Рік, що минув, дійсно був дуже складним. Дуже прикро, що кожного року від намагань уряду зробити краще, чомусь виходить все гірше і гірше. Дуже прикро, підсумовуючи результати року, відчувати, як урізають вся децентралізація, як гірше становиться ситуація на містах. Проте є чітке розуміння, що треба робити, щоб все ж таки в наступному році і в подальших роках було краще. Хочу побажати всім міцного здоров'я, ще трішечки терпіння, і все у нас всіх буде добре. З Новим роком та Різдвом Христовим! Я хочу побажати всім здоров'я, натхнення, сил. І взагалі, щоб люди не забували, що треба мріяти, і всі мрії будуть здійснюватися. З думкою про хороше, з Новим роком! Я вітаю всіх чернігівців з Новим роком, бажаю здоров'я, наснаги і найголовніше, мабуть, в цей час мирного неба та закінчення цієї пандемії. Всіх буде здоров'я та доволіття. Вітаю, Чернігів, тебе з Новим роком! Бажаю тобі в цьому році стати ще більш активнішим. Я хочу, щоб ви, містяни, приймали більше уваги і слідкували за Чернігівською міською радою, слідкували за тим, що тут відбувається, щоб ви ходили на вибори і вибирали своїх кандидатів свідомо і з чувством, толками, з розстановкою, щоб ви розуміли, за кого ви голосуєте, розуміли ту людину, яка буде вас представляти в Чернігівській міській раді чи в Верховній Раді. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, і я хочу, щоб Чернігів нарешті змінився не кількісно, а якісно, і змінилось ваше життя. Дорогі чернігівці, дозвольте щиро і сердечно вас привітати з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати вам, в першу чергу, родинного затишку, щоб все ж таки економічні реформи від слів перейшли до справ, щоб наша країна все ж домоглася миру, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб було щастя, здоров'я і всі ваші ідеї реалізовувалися, щоб ви відчували турботу про себе держави, щоб наше місто процвітало, щоб воно було ще гарнішим, ще кращим і ще сучаснішим. Рік, що минає, був дуже непростий для всіх, тому я бажаю абсолютно всім жителям міста Чернігів, найкращого міста в світі, а всім жителям України для того, щоб всі негаразди, які в кого в житті якісь були, трапилися протягом року, щоб вони всі минули, в наступному році не зупинятися, мріяти, нових всім досягнень, невичерпної енергії, любові і віри, міцної віри в завтрашній день, віри один одному і, звісно, віри Господу Богу. Всіх зі святом, веселих новорічних та різдвяних свят. Мені особливо хочеться побажати в новому році. Це, звісно, здоров'я, це, звісно, успіх у кожній родині, кожній людині, чернігівцям, мешканцям всієї України. Бо ми бачимо, що цей рік був надзвичайно складним і для всіх, і для підприємців, і для просто людей ці карантини, ці обмеження. І можливо, це було складно і психологічно, і економічно. І я дійсно бажаю нам всім в наступному році, щоб все вже, знаєте, виходило на рівень покращення, на рівень вище. І ми виходили з локдаунів, ми починали знову яскраве життя, вільне, ми могли відвідувати всі улюблені заклади. І ви знаєте, для мене особливо цей рік був дуже насичений, як депутатки міської ради, і як директорки агенції регіонального розвитку області. І я вважаю, що це був насичений і успішний рік на цих відповідальних посадах.
Я вдячна всім за підтримку, всі, хто був поруч зі мною, і нашим колегам-депутатам, і моїй команді. І я просто хочу, щоб всі залишались поруч, щоб всі були здорові. І кожному чернігівцю, чернігівці, я бажаю успіхів, здоров'я і злагоди в родинах. Шановні чернігівці, минулий рік був дуже складний, насичений. Він приніс нам багато несподіванок. Насамперед, це досвід роботи, досвід розвитку, досвід подолання перешкод. Я хочу побажати вам затишку у домівках, тепла у ваших серцях, надміцного здоров'я, та щоб ваші найщиріші, найзавітніші мрії збулися обов'язково у наступному році. Дорогі чернігівці, сердечно вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, був непростим, але й було багато перемог, досягнень та позитивних вражень. Завдяки нашій з вами співпраці було багато зроблено для нашого міста та його мешканців. І все це завдяки тому, що нас об'єднує спільна мета – брати участь у розбудові нашого рідного Чернігова. Я дуже хочу, щоб в кожну родину, в кожну душу прийшло диво Різдва Христового. З його веселими колядками, традиційним вертепом, запашнею кутею та родинним теплом. Бажаю вам в наступному році Божої благодаті, міцного здоров'я, миру та любові. Теплих вам свят, зустріньте їх в любові один до одного та в душевній гармонії. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. В наступному році я побажаю вам всім бути щасливими, у кожного щастя своє. Ви всі знаєте, що ви бажаєте, і тому хотів би побажати, щоб ви задовольнили всі свої бажання. Депутатський рік був насправді насичений, цікавий, яскравий, емоційний. І я так думаю, що наступний 2022 рік буде не менше цікавий. Чому? Тому що ми сподіваємося, що як традиційно завжди в наступному році має бути краще, і ми все будемо вірити і будемо все робити для того, щоб було краще в нашому місті, в нашій громаді. І я бажаю всім чернігівцям, щоб в першу чергу у нас був мир в душі, а потім був мир на нашій землі, щоб було дуже багато здоров'я, як сьогодні такого кріпкого морозу, і щоб ми всі відчували, що ми один одному потрібні, ми повинні багато посміхатись і робити все в житті так, щоб наша Україна і наше місто процвітало, і наші всі емоції, вони направлені на одне, щоб і посмішка, і любов, і щастя, яке заходить додому, воно завжди було з нами в серці.